Привіт! В цьому відео розповім, що потрібно знати, щоб пройти співбесіду на бізнес-аналітика в IT. Перше це англійська мова. В принципі, ваш замовник не обов'язково буде англомовний, але англійська мова літератури, документації і всього корисного в IT. Тому вас точно запитають і перевірять це на співбесіді. Треба бути готовим розповісти про себе, відповісти на кілька запитань або й всю співбесіду пройти англійською мовою. Наступне орієнтуватись в методологіях розробки програмного забезпечення, могти розповісти про скрам-мітинги, особливості канбан-дошки або чим відрізняється Waterfall від Agile. До речі, краще дійсно знати, як правильно і саме це розповідати на співбесіді, а не лише ділитись досвідом, як у вас раніше проводились чи швидше не проводились ретроспективи, або як задачі оцінювались вами, менеджером чи продакт-онером, а не командою і так далі. Під відео знайдете корисне посилання, щоб мати змогу відповісти на всі запитання з цієї теми. Далі, звісно, саме теорія бізнес-аналізу. Є кілька ключових тем, питання з яких ви можете очікувати почути на співбесіді. Планування аналізу, аналіз зацікавлених осіб, вимоги, види вимог, збір вимог, пріоритизація, оцінювання, документація, моделювання вимог, робота з ризиками в бізнес-аналізі. Питання будуть відрізнятися в залежності від того, на якого рівня посаду ви проходите співбесіду. До прикладу, з теми збір вимог вас попросять перелічити різні техніки збору вимог на джуніор чи мідл бізнес-аналітика. Запитають, яку техніку застосувати в разі недоступності ваших стейкхолдерів для сіньор-спеціаліста, або попросять розповісти, як організувати весь процес збору вимог в команді бізнес-аналітиків для лід бізнес-аналітика, тобто керівника BA-відділу. Крім теорії, треба бути готовим до практичних вправ. Якщо проєкт, на який ви співбесідуєтесь, працює по скраму або іншій agile методології, будьте готові на співбесіді розписати user story. Велика ймовірність, що вас попросять намалювати чи прочитати певну діаграму, тож варто орієнтуватися в різних нотаціях. А ще досить часто від аналітиків очікується знання SQL, тож повторіть чи повчіться складати запити до бази даних. Також на співбесіді вам можуть задати так звані поведінкові чи ситуативні запитання, щоб оцінити ваші лідерські здібності, вміння делегувати, приймати рішення, керувати ризиками тощо. Відповідаючи на такі запитання, завжди тримайте в голові посаду, на яку ви співбесідуєтесь, і ваші очікувані обов'язки і відповідальність на ній. Це для того, щоб зрозуміти, в якому випадку в запропонованому сценарії вам потрібно щось вирішувати, а коли просто ескалювати проблему до менеджера, наприклад. Решта питань буде залежати від специфіки позиції чи проєкту, на який ви співбесідуєтесь. Тому треба детально прочитати опис вакансії перед співбесідою і пересвідчитись, що там немає незнайомих для вас слів. Або, можливо, вам треба повторити чи почитати, як документувати API, або як малювати прототипи, або як читати, шукати логи тощо. Ось, власне, і все. Тепер маєте список тем, детально пропрацюєте кожну і успішно пройдена співбесіда вам гарантовано.